Привіт, друзі! Я нарешті вибралась у ліс. Довго не ходила, трошки хворіла, але тепер я вже тут. Така лісова дорога, і я біля неї вже знайшла перші грибочки. Зараз вам покажу. А ну, ви бачите вже? Вже маєте бачити, бо вони яскраві. Оп! Дивіться. Аж горять на сонці. Хто це в нас? Правильно, це лисичечки. Ось вона моя хороша. Це перші лисички сезону 23-го року. Ось ще одна. Клас. І тепер знаєте, що я вам покажу? Що їх тут повно. Я вже бачила там. Бачите, он. Он там. Так. Зараз я туди якось полізу. Ще не вирішила як. О! Ось тут. Ось вони красунечки. Ой, лисюся Андрій. Отак. Клас. Дощів дуже багато цього року. Ось ще. Он ще. А от що тут робиться, бачите? Зараз покажу. Так, залазимо. Кущика. І я вам показую. Дивіться, що робиться. Яка краса природня. Лисичка, краса, яка грубка, класна, так? Як гарно ростуть. І он ще трошки, і он скільки їх. Все, я буду зараз це все збирати. Трошки вже почала. І складати, угадайте, куди. Щас, тарам-парам-пам. Пум! Я таки обзавелась корзинкою. Аби складати лисички моїм дорогесеньким підписникам, було дуже естетично і гарно на те все дивитися. Так, ну що, трошки позбираю, покажу. Так, кілька штучок там я зібрала сама, бо дуже незручне місце, щоб і знімати, і корзинку, і лисички. Так, а ці вже з вами збираю. Ось так. Так. Оп. Дуже вологі лисички, знаєте, є такі, буває, що підсушені, а ці, ну, прям такі, ну, я не знаю, як це пояснити нормально, вологі, коротше, вони. Відчутно, що дуже багато в Карпатах цього року дощу. Нас навіть і притоплювало вже трошки. От. Отак от краса така. Ще одна. Ой, аж розвалюються такі вони. Я трошки почищу щось це і покладу. Так, збираю красу. Отакий врожай вже маю. І ще ось. Тут же мишки їх під'їли. Всі хочуть перших грибів, знаєте? Це вже більше трошки. Тут ще зовсім масюнечка. Такі малесенькі я вже не беру. Отак от. Так. І отам, бачите, он вони, ще бачу їх. Зараз туди полізу. Влізла в цей кущик. І ось вони, бачите, як ростуть, покажу. Отак. Які симпатичні лисички. Так, беру, так от навіть беру, кучкою, о. Оце я буду мати вечерю. Я так надіюсь, що трошки треба назбирати, ну не трошки, а треба хоча б корзиночку. А, це я біжу задоволена, друзі, ви навіть не уявляєте, після такої перерви. Ой, так мені хотілося весь час у ліс, і не було змоги піти в мене. Ой, це клас, просто кайф. Друзі, бачите, знайшли вже зі мною. Це клас, я вам скажу так. Це буде лисичковий рік. Це 100% буде лисичковий рік. Я того року на цих місцях ледве-ледве знаходила по одній. Отак, щоб вони отак собі сімейкою такою гарною росли. Такого взагалі тут не було. Тут таке посушливе місце. От. А зараз такими гарними сім'ями ростуть. Ой, це чистий кайф просто.
Так, збираю собі. Так. Ямочки обов'язково закриваємо. Ось які гарні, класні лисички. І бачите, он малесенька ще. Так, бачите чи ні? Мабуть, ні. О, ось малесенька. Ось ще лисичка вже така, цю можна взяти. От. Ось ще групка малесеньких. Вони будуть, я за тиждень за ними прийду. Ось ще. Ось ще. Я їх бачу кругом маленькі. Ой. Кругом. Зараз ці зберу і піду далі, бо он я ще бачу, отам от, в кущах. Продовжуємо полювання. І ось вона, красунечка, така сидить, лисичечка. Аж ломляться. Такі вони сирі, що аж ломляться. Ось ще групка одразу. Так, зараз. О, як гарнесенько ростить собі. Так. О, клас. Клас, клас, клас. Так. Такий урожайчик. Ще мало, я розумію, але вони маленькі. Тому це їх треба багато. Так. Так, такі беру кілька. Я оці невеличкі дуже люблю, до речі, тому що вони, ну, перші я, звісно, всі з'їм. От, а потім я їх закриваю. І оце маленькі на жарку, на закривалку, це просто, просто причудовий розмір. Просто неймовірно причудовий розмір. От такі класні. Так, шукаю далі, шукаю. Так, йшла і дорожкою такі. Побачила якісь грибочки. Я їх брати не буду, бо я їх не знаю. Але я на всяк випадок їх покажу, тому що люди, знаєте, знаються в грибах краще за мене. Я бачу підписники багато. Ой, так багато тут трави. Ось вони такою грубкою ростуть. Угу. Так, вийду показати трошки. Пластинчатий якийсь гриб. Вже якась гаварушка, щось таке. Я вже чула, що і такі. От. Але я шукаю благородні грибочки. Трошки покажу вам ліса. Така гарна погода сьогодні. Дощику нема. Це перший день за багато днів, що нема дощику. Сьогодні і завтра не буде. А з понеділка знову дощі. І бачите, ось вони мої красунечки. Красунечки мої. Того року я пам'ятаю, що тут ще були оленячі ріжки. Я б, чесно кажучи, і оленячих ріжок дуже хотіла б назбирати, бо вони смачні. Так. Тут ще малесенькі зовсім. Я не буду всі маленькі брати. Тільки такі побільше візьму. Що зможу з'їсти. Так. От ще грубка. Ну, за тиждень, я думаю, якщо буде нормальна температура, можна приходити. Тому що у нас щось холодно цього року. Сильно, причому. Сьогодні вночі плюс 8 було, а це червень. Ой, який червень, боже, вже липень. Вже липень. От, 8 мені здається сьогодні. Все, йду далі шукати. Хотіла б, знаєте, так йти одразу з вами знайти, але не певна, що вийде. Так, якщо що, покажу. Не є дуже багато. Але я підіймаюсь вище, може там буде. Так, це піддубничок або дубовик. Знову забула, як два кольори. Оливково-бурий ніби. От, але він там сильно під'їджений, я вже лишу білочком. А це лисичечки, от їх я візьму. О, дві. Дивимось, мають бути ще. Бо тут мхи. О, є. О, ой, як вони там сидять цікаво. О, така компашка. Компашка лисяндрі. О. Лисичка для мене, друзі, це є делікатес.
Ох, які вони в сметані, які вони з цибулкою жарені. Це просто казка неймовірна. Так гарно під шишечкою собі отам росли. Так, кладу до корзиночки, де вона там є. О, такий же собі маю урожай. Не густо, але і не пусто, як то кажуть. Шукаю, хочу з вами знайти, знаєте, прямо от з вами і з вами. Є. Ой, дивіться, скільки. Ой, вони кругом. Ось лисички. Ось лисички. Ось тут. Тут. Отут. Йо-моє. Отут. Отут. А вон яка. Ой, ось яка. Вон. Ось вона моя красуня. Це вже така з файного розміру. Не гігант, знаєте, але файного розміру. Ось цю беремо. О, та це вже жирна лисичка. Це вже така лисичка. Домінантна самка. Так, дивимось далі. От. О, вже збирали, бачу. Вже збирають люди лисичечку. Коротше, є в мене вже тут нормальна така конкуренція. Все. Коротше, я буду збирати. Думала, спочатку буду дуже естетично чистити лисичку в лісі, але не буде. Її багато, це довго вже. Вибачайте, буде трошки свинячник, але кому щось легко, як то кажуть. Отак. Клас. Ой. Такий клас, що вони ростуть оцими грубками. Того року все були поштучно. Там штучка, тут штучка. Доки не збираєшся, кошмар. А зараз грубками. Все. Чистити буду вже до півночі, я так розумію. Бо я пізно прийшла. Зранку роботу мала та. Не могла собі дозволити піти до лісу на відпочинок грибний. До речі, друзі, кожен ваш коментар, хто мені пише, кожен ваш лайк, це дуже-дуже важливо. І для мене це просто приємно, як знаєте, по-людськи. І це дуже важливо для розвитку каналу. І чим більше таких коментарів, тим краще розвивається канал, і тим більше часу я можу приділяти таким походам і радувати вас новими відео з прогуляночками в лісі. Так, ну поки трошки хоча б це почищу, бо дуже вже грязні. І покажу ще. Продовжую це місце. Дивіться, як вони гарно ростуть. Що таке природа, да? Як вони симпатично собі отам у мосі заховалися такою групочкою. Зелений кольор, жовтий кольор. Ну, це ж просто краса неймовірна. Ой, це лисички, що дарують позитив. Знаєте? І кольором своїм. Ох, клас. Воно. Щас. Прямо отак от їх візьму. О, клас. Так. І ось ще тут. І ось тут приховалися. Воду збирати. Поки так. Але це ще не все. Це все те саме місце, що я вам показую досі. Так. Все збираю ще тут. Які гарні. Так, цю маленьку не будемо брати. Ці візьму. Так. Оп. І тут. Як знаєте, такі маленькі горошинки, вони собі, як ніби хтось йшов схилом, так, зачепився і розсипав. Маленькі горошинки такі, помаранчево-жовті.
Отакі лисички стирчать з моху. Які красунечки, так? Яка форма в них симпатична, і моха трошечки. Дуже обережно хочу зривати, бо бачу, що з маленькими зриваю. Треба зрізати, мабуть, бо дуже ніжні цього року лисички. Але я не зможу вам і показувати, знаєте, і зрізати, бо треба третьої руки для того. Буду якось міксувати, трошки зривати, вам показувати, трошки поза камерою зрізати, щоб не травмувати лисичечку. Все збираю. Ось така краса вже назбиралась. Тепер хочу з вами піти ось трошечки сюди. Я знаю, що того року тут була лисичкова сім'я. І подивитись, чи є цього року. Так, дивимось, дивимось. О, є! Є! Прямо є! Ось вони. О. А ще якийсь грибок поруч тут росте. Але мене цікавить саме лисичечка. А так. Лисичка любить мох. Так, ой. Ця випала. Клас. Коротше, буду так на кучку складати, поки я потім чистить же поза камерою. Теж дуже не хочеться розвозити в корзинці, знаєте, свинячника. Так. Тут більше немає. О. Ох, я вже навколішках тут повзу. О, ой, трошки незручно, ну нічого. Чинче. Чим ще не зробиш? Хто кажуть? Опа. Так. Так, так, так. Он ще бачу. Бачите? Серед гілочок. Йдемо. Ось. Ось вони, красуньки. Красуньки. Це щось розпалось дуже сильно на ніч. Ще одна. Клас. Я знаю, тут ще одне місце нижче. Треба крізь цю папороть отуди йти. Поза оті смирічки. Все з вами сходимо. Я почищу те, що є. Трошки з вами хочу, друзі, пошукати, щоб ви кайфанули, знаєте, від того, якщо ми знайдемо. А як не знайдемо, то я просто видалю це відео, та й все. Знайшли. Ціла галявинка. Ціла галявинка. Так, так, так. Дивіться. Дивіться. Аж горять на сонечко вони. Ой, мої красунечки. Але ви знаєте, я буду збирати майже без камери, тому що я бачу, що вони такі вологі, вони видираються дуже сильно. Ну, коротше, з молодесенькими. Я зриваю одного гриба, зараз я буду намагатися їх так вломлювати. О, як вломлюю, то нічого, може так вийде. А так, як я трошки викручую, вони дуже вологі, і я збираю, типу, одного гриба, а у нього на корінечку ще три малесеньких, знаєте, такі, що вже і не з'їсти, і більше не виростуть, якби, то виходить, що я трошки шкоджу. А я того не люблю, шкодити природі. О, а якщо отак от відломлювати, то добре. Виходить. Так. Аж розсипаються такі вологі лисички. Аж розсипаються. Отак. Так. О, тоді от нормально збирається. І більш чистенькі ніби. І головне, що не шкодимо природі ніяк. То, звісно ж, грибниці ми ніяк не можемо зашкодити. Просто так я прийду за тиждень, ще 5 штук тут назбираю, знаєте. А так виходить, що я один раз позбирала і все. Ну, не то, щоб все, але не так швидко, як хотілося б, буде наступна партія. Може, вже днів за 10 тільки, як грибничка вже міцелій дасть наступну партію. Клас, збираю, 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 їх тут повно.
Помаленьку вже моя корзиночка трошки наповнюється. Ось є компашка. Це я вже прилаштувалась, як так збирати, щоб все було як має бути. Без варварства. Вон ще є. Оп. Це вже навіть така величенька трошки. Так, ну, все тут. Ні, все за корзинкою сховалося. Дві штучечки. А, ні, на дві, бачите ще? Бачите? Ні, ще покажу. Ось вона як за листочок сховалася така собі. Вже така величенька. І сидить. І тут ще одна за листочком. Влітку класно збирати лисичку, бо все зелене, знаєте, а лисичка жовтенька, її дуже гарно видно. А от уже восени, коли трошки листя, особливо з берези, таке теж яскраве жовте падає, то вже важкувато. Ось так, ось такий у нас є врожай. Тепер хочу з вами далі йти і отак от шукати. Зараз, на жаль, такі важкі часи в нас, що далеко не всі ліси вже можна ходити. Люди, що люблять збирати грибочки, на жаль, багато людей вже не може йти до лісу. Це вже небезпечно дуже, тому мені б хотілося, може так якось, ну, не то, щоб допомогти, але передати ту атмосферу, щоб люди теж пораділи. Трошечки. О, ось вони, бачите? І як ніби зі мною гуляють, чи знаходили лисичечку. О, клас! На жаль, не передається аромат лісу. Це дуже класно. Тому що карпатський ліс просто пахне неймовірно. Та будь-який ліс пахне неймовірно. Але для мене карпатський ліс особливий. От. Оп, ще беремо. Ох, мої красуньки. Так, дивимось. Я знаю, що це лисичка місця. Тут є грибничка. Мало би бути ще. Ще є. Ще знайшли. Тому одразу з вами. Знаю, що не треба далеко переходити. Ви знаєте, який бочоночок, така лисяндрія товстушка. Трошки. Бочечка. Оп. Ох, розвалилась. Нічого, ми її розваленою з'їмо. А ось як росте. Цікаво, попід корінечком. Чи під гілочкою, що то, я не знаю. Так маленько не беремо. Так. Ось ще. Мене родичі вже чекають лисичку. Я вже хочу відправляти. Тому треба збирати побільше. Щоб не тільки собі. Так, ох. Багато молодої. Дивіться, скільки молодої. Цю я брати не буду, звісно. Але візьму такі, що більші. Оцю, о, яка красунька. Класнючі. От тут я прийду вже тиждень і буду мати ще одну вечерю. Хай собі ростуть
Великі і дуже великі, так? Оп. Цю візьмемо ще. Так. Ще шукаємо з вами. О, бачу, бачу. Бачу. Ой, сюди би влізти ще. Отак. Сьогодні пішла по легкому маршрутові, щоб дуже довго не добиратися до грибних місць. Так от. Так, шукаємо, що ще в нас би могло бути. Дуже маленький, я не звертаю уваги. О! Це вже більше. Ох ти. Я хочу ще встигнути піднятись вище, бо я знаю, що тут лисичка в цих місцях завжди дрібна. От. А вище була того року більш крупна лисичка. От мені хочеться... Дивіться, яка розсипь. Ох, яка розсипь. Я ж кажу, ніби хтось йшов, знаєте, і... Загубив такі яскраве намисто в нього розірвалося. Якась лісова фея. Чи мавка лісова, так? У неї намисто розірвалося, таких жовтеньких лисичок. І вони розсипались прямо, да? Такий образ прикольний. Мені чогось стає на розум. Так. Беру тільки великі і знаю, куди йти за кілька днів. Мені багато підписників писало, що вони теж дуже люблять лисички. А напишіть, хто фанати лисичок такі, як я ще. За смаком це просто класний гриб. А були люди, що писали... Ой, ледве телефон не виронула. Що писали... Що ніколи не їли лисичок, ніби не ростуть в них, я так розумію. Чи може просто не ходили, не знаю. Я не перепитувала вже. Так. Я сама спробувала вперше лисички вже, ну, не в дитинстві. Вже такому, вже навіть не підлітку, значно старше. Так от. Клас, клас, клас. Так, я збираю тут трошки схил, мені не дуже зручно. Тому я назбираю і покажу. Обзбирала це місце. Бачите, як гарно. Отак притиляти приходиться корзинку до дерева, бо схил воно взагалі не стоїть, щоб не поїхала далі. І бачите, кого я зустріла? Це він, красунчик рижик. Вже є рижики, це перші. Будемо дивитися, чи він чистенький. Що чистенькі, то я, звісно, візьму. Я рижики люблю. Рижики, по-перше, вони смачні. Жарені з часничком. Так, дивимось. Їджений чи ні? Ану. Ні, чистий. Все, беру рижика собі. А по-друге, вони ще... їх дуже важко приплутати, тому що у них отут таке помаранчеве коло. І це 100% рижик. Більш нічим його не приплутаєш, тому не отруєшся. А я так трошки, знаєте, не дуже ще розбираюсь, то я беру тільки те, що точно знаю. Це отакий от клас. Йду далі. Дивіться, скільки вже є черниці. Вона вже майже стигла. Ще вона трошки сладості не набралася, але вже майже-майже стигла. Така краса природня. Скоро будемо збирати черничку та їсти. А тут яка рясна, і тут вона на сонечку, вона вже стигла. Який рясний кущичок. Подивіться, скільки. Ох, яка краса. Так? Це просто фотка фотообої, знаєте? Заставка на телефон. Клас. Дивіться, якесь щось чудернацьке росте. Не знаю, що це таке. Таке дивне, не листінь чи нема. Ну, це точно не гриб. Якась, мабуть, що воно є, квітка, що ли? Щось таке. Але дуже чудернацьке, так?
Так, друзі, показую вам. І тепер дивіться. Уп! Красунчики. Тут же більше вони, бачите, які класні. О, це вже такі. Це вже більше лисички. А це сироїшка, скоріше за все. Клас, оце я наїмся лисичок. Мені прямо, знаєте, і кортить збирати, і кортить бігти, жорить. У вас таке буває? Це, мабуть, тільки коли перші. Таке робиться з організмом. Так, кидаю. Беру свій... То я ще й пропустила. Я ще й пропустила дві здорові лисиці. От. Так, так. Ой, ще одна є. Це меншенька, але все одно. Так. О, хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Хо-хо-хо. Так, так, так. Ось вони красуні. Цікаво, оце я пішла, знаєте, на ту сторону, де багато сонця. Цікаво, тільки тут? Чи і там, де не дуже схил в сонці, теж вже є? Тому що я знаю місця, де поза сонцем, знаєте? І дуже багато восени було там лисички. Прям така потужна там грибничка є. Але не знаю, чи ранішні там будуть. Ось ще компашечка. А он ще. Які гарненькі. Так, спокійно. Оп. Які гарненькі. Ну, все, я он ще, друзі. Це місце класне. Оп. Та, ой, ось. Ой, та я тут так класно назбираюсь. Так, ще одна стирчить. Ось ще. Клас. Рахуємо. Раз, два, три. Три. Чотири. П'ять. Шість. Шість гарних лисичок з одного місця. Отак. Яка краса, так? Вже вимальовується краса. Це позбираю тут і потім покажу, якщо ще щось знайду. А так, от я собі назбирала і вже бачу, гоп. І це не все. Ось тут ще є. І ось тут ще є. Так. Ох, які ж ви гарні. Зараз ми вас. Нарешті лисичковий рік. Класні, так? Черничкові листочки і лисички, яка картина. Так. Корзіночку. Зараз мені всі напишуть, що я якось не так корзіночку. Ту не дочищаю, не домиваю. А може і корзинка не така. Так. Пішли сюди. До врожаю. Шкода, знаєте, друзі, що скільки я оце пройшла, дуже гарно познаходила лисичок, але жодного біляка.
Щось це мені підказує, що цей рік не дуже буде білячковий. Тому що той рік був дуже білячковий тут. От, і я так розумію, що грибничка мала би і відпочивати якось. Тому що скільки часу, а щось з біляками взагалі туго. Хотілося б знайти. І білячка теж. І відправити гостинчиків родичам. Так. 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 Не дуже чисто, бо не можу я однією рукою. Воно в мене не решето, тому вже що є. Не сито. Жмаємо, шумаємо. Як то казав один класик. Ось так от. А ну, зараз я ще тут, мені здається, не дозбирала. Так, так, так. Так, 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 так. Ох, тут вони такі, знаєте, такі в тілі. Лисички гарні. Ось ще одна приховалась від мене. Клас. Це все на лісовій стежці. Такі гарні. Трошки покажу вам лісу. Щоб ви зі мною пораділи. Як співають пташечки. Так. Ну що, дивимось, є щось ще? Є-є-є. Ось. Ось ще. Яка гарна сім'я тут. О, клас, клас, так? Поближче вам покажу. Гарно росте. Ой. Лишаю, отак. Гарно вже корзинка наповнюється. А ну-ка, дивимось. О, ні? Да? Да? Чи ні? А ну, віляк чи ні? А ну, біжу. Ой-ой-ой, по схилу, аби не вбитися. Тільки. Біляк чи не біляк? Ні, не біляк. Ні-ні-ні-ні-ні. Це той піддубник. Піддубник, поїджений, вже не буду брати. Ладно, лишу, хай білочки доїдають з мішотками. Гарний грибок. Здалеку подумала, що той білячок так собі сидить. Отак от. Ладно, йду далі. Що, йдемо далі такою стежкою? Симпатичною, з корінячком. Шукаємо, шукаємо. Так, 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 так. О, я бачу вже, а ви? Бачите її? Ось вона. Ось вона. Лисичка. Так. Ці ще замалі. А вон ще. А вон ще. Зараз так. Спущусь. О. Як ростуть симпатичненько.
Краса? Я вже навіть трошки втомилася. Ну як трошки втомилася, вже дуже сильно, якщо чесно. Щось після хвороби... Ой, вообще, компашка. Після хвороби ходити важко мені. А ще я якось трошки не цей. Не той цей, як то кажуть. А ось як гарно ростуть. Тому дуже багато не зможу вже сьогодні ходити. Та я і так вже дуже задоволена. Це перший збір такий класний. Ну, щоб вже масово була лисичка, знаєте, цього року. То я просто бачила декілька штук, навіть не брала, тому що дуже малюсінькі були. А тут же я вже відвела душу, знаєте. Зараз обзбираю. Обзбираю це місце гарно. І тоді покажу вам результатик. Результатик. Набирається, набирається. І це ще не все. Ще ось. Ось тут. Класнючики. Знаєте, навіть горіти нічого не хочеться. Просто тихесенько собі позбирати і насолодитись співом птахів, атмосферою лісу. О, цибіляк! Цибіляк! Цибіляк, да? Да! Ні, а ну! Блін, походу ні, бо червоний бок. Це піддубник. Це теж добре. Молодесенького я візьму. Піджарю. Гарний, гарний грибок. Зараз почищу його трошки. Але вже, чесно, вже зраділа, що першого біляка такого знайшла, знаєте, гарного. Ну, нічого, нічого. Ми не здаємося. Чешемо далі. Шукаємо лисичку. Ой, бо ще, мені здається, тут би мало бути. Так. Так, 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 так. Нема, невже нема. А як би хотіла. А є, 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 є. Є, є, є. Ось сидять подружки такі. А Мося заховалася. Так. Так, тінемо, добре. Так. Вон ще одненька, бач. А ось ще є. Ось ще є. Он ще, я їх взагалі не побачила, це нормально. Як звідти йшла, взагалі не побачила. Вони замаскувалися. А от ще. Так. Да. Отак гриби і пропускаються, знаєте? Вже скоро буде повна корзинка. Дорогі друзі, котрі хотіли корзиночку, будь ласка, поставте лайка, бо я дуже для вас старалася. Напишіть мені коментар. Все заради вас роблю, щоб вам було приємно дивитися естетично на те все. Так. А ну би зараз біля Київ 5 штук бамс і знайти. Це було б діло, да? Ну що, шукаю. Поки не бачу більше лисички. Не бачу. Піду. Фух, ледве йду, чесно кажучи. Піду далі.
Дивіться, друзі, дивіться, кого знайшла. Кого знайшла? Це такий молодесенький зовсім. Один із перших цього сезону. Підберізничок. Ось він красень, який у мосі сидить. Трошки його над'їли, ну нічого. Ох, класний. Ох, класний підберізник. Ось він. Підберізники зазвичай грубками ростуть, знаєте, по одиноко рідко. Тому я подивлюсь, зараз може ще щось знайду. Ще одного. Роздивлюсь тут собі гарно. Покажу вам, якщо знайду ще. Тільки хотіла сісти перепочити. Ось тут, бачите, яких знайшла сімейство, таке сімейку. Таку симпатичнішу. Ого-го-го-го. Як гарно сидять. Так? Лисички. Тут вони трошки сухіші. Може, тут, знаєте, багато моху. Чи де й мох більш сухіше? Або тут стікала вода сильно, або не знаю. Як це можна пояснити? Тому що ну, це один самий схил, той самий. Нічого цікаво. Ось так. Під листочками як собі сидять. Не хоче листочок забиратись. О, яка картина гарна, так? Зараз. Збираємо. Вони красунькі. Красунькі. Так. Цікаво, що це дуже білогрибне місце. Дуже. Тут би, ось ще лисички. Тут би навіть і лисички не так багато мало бути, як мало би бути білого гриба. Але нема жодного. Високо в горах грибів білих ще немає. На Закарпатті, знаю, вже є повним ходом. Не знаю, як там, де ще. На Закарпатті загалом тепліше, тому вони там раніше з'являються. От. А в горах нема. Холодно. І літо холодне. Плюс 8 вночі. В день плюс 15. Білий гриб не хоче рости в таку погоду. Гарно, що хоче лисичка рости. Дуже. Дякуємо за це, як то кажуть. Ще дуже хотіла під берізничків, але теж ще нема нормально. Я ще піду на іншу гору. Знаю, там більше під берізників зазвичай, там багато сонця. От, ще може там. Завтра може схоже, тому що якраз вихідний день, неділя. І дощу не буде. Дощу не буде. Можна йти собі пригарно збирати. Ох, вони красунькі мої. Отак от. Отак от. Так. Ось ще. Відео вийде дуже довге, тому, мабуть, буду розбивати на частинки. Так, шукаємо ще, дивимось. О, є. О, ще одна. Така бочечка. Гарна бочечка. Так, тут щось. Це, мабуть, бліда поганка. Так, а ну-ка, я бачила декілька разів в житті. Так, це он. Чи це мухомор? Якийсь там є ще сірий, чи щось таке мухомор? Бо щось бачу, його їло. Бліду поганку я знаю, що тварини не їдять, а мухоморів їдять. Мабуть, це якийсь там сірий мухомор все ж таки. А тут біля нього, неподалік, сім'я Лисичкова. Так, невеличкі,
Але трошки візьму. А так і ці лишаться. Ці візьму. Бачите, яка корзинка вже в мене. Гарна. Щось вже застрягло. Так, от. Так, іду. Шукаю ще. Щось буде, покажу вам. Знайшли вже лисички. Бачите? Ось вони. Так ростуть. Групкою. Ой. Так, вмилась трошки. Оп. Така ось групка. Лисичкова. А он ще. Так, я ці отут покладу поки ще, бо я від корзинки відійшла далеченько, я там її примостила, аби вона не впала зі схилу. А сама тут собі ходжу. Збираю, шукаю. Оп, приємно з муху їх виймати. А ще. Клас. Так, подивимось. Ой-ой-ой, я ще бачу. Ще бачу, але, мабуть, дуже дрівонькі. Так. Замалі брати не хочу. Так, ну таку кучку маю. Щас піду збігаю за корзинкою, прийду, зберу. Бачите? Піддубничок знайшовся сяний. Оп. Який. Симпатичний. Контраст який гарний, да? Червона ніжечка і зелений мох. Ось він. Ось такий. Теж його почищу вже, як рука звільниться. Зараз пошукаємо. Пошукаємо ще. Ну, піддубнички вже трапляються частіше, молоденькі. А це все ж таки дає надію, що біляк скоро буде. Може за тиждень. О! Лисичка. Що біляк піде. Бо спочатку тут у нас, ну, тут в Карпатах, спочатку йде піддубник, я так собі помітила по тому році. Не знаю, може мене виправлять люди, що тут живуть довго. А потім вже йде біляк через якийсь час. Якщо тепло дуже, то швидше. Якщо не дуже тепло, то трошки повільніше. Гарно як росте так. Але за 2 тижні від піддубників вже точно б мав бути біляк. Ось ще. Так, шукаємо. О, побачила. Так от. О, ще. І ось одразу, оп. Ще одна. Такі. Ще отут бачу, бачите вже? Ось. Теж. Мосі собі притаїлась. Я так зрозуміла з того, що мені писали підписники, що лисичка є декілька сортів. Тому вона і за формою відрізняється, яка в мене корзинка, так? І тому вона і за кольором відрізняється. Я думала, що тільки від того багато сонця чи мало сонця. Але ні, ще є якась біла лисичка. О.
Вон ще. Ой, це вже так заховалось, да? Ой, трошки під це слизько, то я дергаю камерою, вибачайте. Так, ну все, я роздивлюся. Он ще бачу. Ось ще бачу. Гарні. Он ще вже тут позбирає, потім покажу результат. Бачите лисичок? Не в корзинці. Зараз покажу. Ось. Треба влізти трошки. Оп. Ось вони. У мосі сидять. Так, беру. Так. І ось ще. Так, і тепер я ще побачила, щас, щоб не впасти, оп, є, он, бачите, скільки їх багато? Прямо, таку групу хочеться гарно показати. Ух, вони люблять отакі, знаєте, завальчики такі, дерева, ось, покажу вам гарно цю групу, ось ще тут. Ось-ось тут. Вон тут. Це вся навіть здорова така. А вона там і не одна. Ох, це такі вже. Такі вже гарні лисички за розміром. Так. Ось ще. О, я навіть там у дровах бачу. Ну, це не дрова, звісно, ну я так просто вугіляк. Оп. Не дуже добре витягла. Вон тут ще одна є. Така. Закриємо тут їм. Вон, бачите, вигіляк. Не знаю, чи пролізе в мене туди рука. Щас, а ну. Що буде з того? Щось буде? Буде щось. Ой. Одна. Так, а там більше. Ох, рука не лізе. У мене маленька рука, але... Все одно не лізе. Так, ще одну достала. Так, операція, ще дві лисички. Ох. Ой-ой-ой, так вже викрутилась, я знаєте. О, є, тримаю. Тримаю, але треба руку витягти тепер. О, все. Це, знаєте, це вже добуті такі. Так, тепер цих красунечок зберемо. Ось. Так. Ось, які гарні. Закриваю всі луночки завжди, навіть якщо не показую, все одно закриваю. Це дуже важливо для... мікроклімату, міцелію. От. Аби він не пересихав. Викручувати грибочки можна приспокійно, нічого не пошкоджує міцелі, навіть гіфи не пошкоджує. А от не закривати луночки – це дуже шкідливо. Так, ще оцю якось беремо. Оп. І тепер я ще бачу, от там, бачите, в потайному місці. Он, якось сюди залізу. О, ні, та сюди полегше трошки влізти. Оп-оп-оп. Оп, все. Тут легше рука прийшла. Отака грубка, що піднімусь вище, заберу свою корзинку. Вона отам от стоїть. І зберу ці лисички до корзинки. Яка гарна квітка, як дзвін такий, дзвіночок. І ось ще й жовта така. Ну, не така сама, але схожа теж, як дзвін. Гарно. Я трошки зупинилась позбирати чорниць, бо тут вже багато сонця. І дивіться, яка рясна, як вже, ну, вже повністю вистигла. Дивіться, як багато. То я хочу трошки позбирати, трошки попоїсти. Ще вище піднялася. Тут же є лисичечка. Так.
розмір в неї. Я вже, бачите, сильно втомилась. Коротше, вже не дуже розбираю ті лисички. Ну, не дуже чищу. О, ще сім'я. Ой, ще сім'я. Збираю. Ось тут. Ну, друзі, я так собі думаю, що я оце вже назбираю цю галявинку і вже буду йти. От, тому що вже вечеріє, мені ще хвилин десь 40, ну, приблизно, може, трошки більше виходити з лісу. Вже трошки темніше все ж таки. Майже вже сонце сіло. Ще трошки бачу його над горами. В горах, лісі темніше швидко і дуже, так знаєте, різко. Сонце сіло і все так, ну, трошки часу і вже сутінки. Тому хочу собі нормально вийти. От. Що тут дозбираю. Ось ще вони. Якщо щось я ще знайду дорогу, я ж, звісно, вам буду це показувати. А так поки хочу показати свою корзинку. Майже повна. Бачите, майже повна корзинка, як би я вам її показати, так що. О. Всякі різні лисички тут лежать. Вон два піддубника, десь там ще підберізник вон виглядає ніжка. Отак от. Така краса неймовірна. Була дуже рада з вами погуляти лісом, позбирати грибочки. Все, пока-пока. Що, друзі, не можу я з вами попрощатися сьогодні? Йшла, йшла, бачите, пірожок знайшла. Яка сім'я гарна, не можу не показати. Бо дуже гарно. Дуже симпатично. І ось. Прям вже дорогою додому. Ну, я ще в лісі, звісно, але. Так. О, яка ця гарна, подивіться. Така лиса. Який в мене вже кошик симпатичний. Щось засвічує страшно. Йду і думаю, як би так, щоб ще хтось би їх за мене почистив, піджарив, а я би суто поїла. Знаєте, де таке замовить? Можна. Так, от. Вже темно, вже навіть телефон не дуже фокусується. На жаль. Ну, отак от, коротше, я позбираю. Тут все. Оп. І буде вже в мене точно повна корзина, бо вони ось ще. Отут і доволі величенькі. От. Все, на такій радісній, оптимістичній ноті. Все ж таки буде прощатись. Не могла не показати вам таку гарну галявинку. От. А ось ще як стирчать, теж великі. Ох, клас. Бачите, як гарно? Клас, клас, клас. Так. Така гарнесенька корзиночка. Все, пока-пока.